Мешканці будинку на вулиці Гоголівській, 104, жаліються на постійний сморід затопленого фекаліями підвалу, у якому до того ж знаходиться електрощитова. Ситуація склалася така в підвалі, що у нас затоплює підвал наш. Я не знаю, літом немає такої води. Це видно, коли включають опалення, тоді з'являється це затоплення таке, десь видно протечка є. Але саме головне в нашому під'їзді стоїть електрощитова на весь будинок. Підвалі. В підвалі. І там по коліно води. Це вже не один рік. Про це ми говорили. Там же плюс і стікає туди. Ну і каналізація. Тут теж проблема дуже велика з каналізацією. Тиждень визиваємо, але вони не хочуть приходити, звинувачують то водоканал, то тепломережі і такого друг на друга передають. Що воно там? Шевелиться, земля шевелиться. І це кругом. Туди треба подивитися теж. Все затоплено, все буквально. І зайти нічого. В управляючій компанії кажуть, що про проблему знають, але вирішувати її повинен водоканал, оскільки забиті колодязі, які потрібно постійно чистити. Відповідні заявки до водоканалу передали. Проблема водоканалу. Заявка була передана, зразу відреагована на мешканців заяв. Я всі заявки передала на водоканал. У мене під нумерацією всіх заявок є повністю. Водоканал не реагує. Сьогодні також я передзвонила до директора водоканала, подала цю заявку. На даний час водоканал не виконує свої роботи. Як можемо, так ми і все це їм стараємося. Ми взагалі, то такий проблемний будинок там просто жах. Вони навіть те, що ми їм поміняли, що ми вклали в їхній будинок кошти, заборгованість по будинку йде у них. Складає 70 тисяч, місячна оплата всього нам, всього у них іде 23 тисячі, і у них заборгованість іде за 4 місяці, але ми туди вкладаємо. Також мешканці звернулись до міської ради, там про проблему почули. Я то зараз поручу управлінню законодавчого управління розібратися з колишньою компанією, в чому причина розібратися в цій ситуації, тому що я зараз не відповідаю на питання, бо я не знаю причину, чому там вода стоїть.